Голова Копичанецької громади Богдан Келічавий запитав у міністра, чи можна продати землю, яка перебуває в комунальній власності. Роман Лещенко відповів так. Наша позиція така, що землі державної та комунальної власності не є об'єктом сільськогосподарського призначення, не є об'єктом купівлі продажу. Причина дуже проста. Об'їхавши з Тарасом Миколаївичем всю країну, все, що ми почули, це є прохання українського народу. Богдан Келічавий каже, наразі у громаді є проблема через те, що державні землі передали ОТГ без інвентаризаційних номерів. І відповідно було потрібно шукати самостійно і консультуватися рішень стосовно того, як їх приймати, як їх інвентаризовувати і реєструвати вже на свою громаду. Чи знайшли якесь рішення? Рішення? Так. Ну, рішення це більше як така демонстраційна була подія, захід, так? Тобто в таких подіях більше цінують контакти, рішення будемо шукати вже разом з командою. Участь у зустрічі взяв також голова Лановецької громади Роман Казновецький. Міністру я в загальному сказав проблематику, яка є на рахунок тих самих польових доріг, на рахунок використання фермерами незаконного використання земельних ділянок. Тобто ми так, я озвучив проблематику, більше питання не задавав. Питання більше задавав нашим товаровиробникам про те, як можна стимулювати наше сільське населення для розвитку раз і для залучення і заробітку коштів два. Тобто це якраз було питання ягідництва, це питання саджанців, це питання можливостей і питання майбутнього розвитку. Чи отримали відповідь? Так, обов'язково отримав. До речі, отримав нові знайомства, вже маю там декілька буклетів по посадковому матеріалу. Маю напрямок до асоціації якраз виробників ягідництва. Я думаю, що ми вже домовились про зустріч, про контакти і подальший розвиток і популяризацію в себе на території Лановецької громади, якраз таки напрямку розвитку садівництва. Ми запитали міністра агрополітики Романа Лещенка про те, як продати землю, яка перебуває в оренді, і чи потрібно для цього розірвати договір. Ось що він відповів. Є інститут переважного права. Ми в рамках закону про земельну децентралізацію виписали процедуру, повідомляєте в двохмісячний термін відповідного орендаря про те, що маєте намір відчужити землю. Особа має скористатись правом переважного права в двохмісячний термін, надати вам відповідь так або ні. Якщо така особа відмовляється, ви маєте право розпорядити своєю власністю, будь-якій третій особі, але по ціні, яку ви окреслили, відповідні пропозиції. І всі кошти і відповідні розрахунки проводяться в безготівковій формі, нотаріуси посвідчують відповідні угоди, а держава в особі Держгеокадастру та Міністерства юстиції здійснює земельний моніторинг щодо відповідних угод і публічно їх оприлюднює. Також під час зустрічі підписали меморандум про співпрацю між Міністерством агрополітики та продовольства України, Тернопільською облдержадміністрацією та Всеукраїнською асоціацією громад. Голова облдержадміністрації Володимир Труш каже, мета цього меморандуму – посилити економічні можливості розвитку сіл. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.